На Рівненщині засуджено інспектора Державної фітосанітарної інспекції за одержання хабарів. Сарненський районний суд виніс вирок – 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном на 2 та з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади строком на 1 рік та позбавлення 11-го рангу державного службовця. Нагадаємо, було встановлено, що інспектор систематично вимагав та одержував кошти за дозволи на експорт підкарантинних товарів від приватних підприємців при здійсненні митних оформлень вантажів на митному посту Сарни. За такий дозвіл підприємці змушені були платити від 50 до 600 гривень. 21 червня співробітники СБУ затримали правопорушника на гарячому у службовому кабінеті під час одержання чергової суми 1700 гривень. У ході судового розгляду доведено 24 факти отримання правопорушником неправомірної вигоди на загальну суму близько 200 тисяч гривень.